А ворожили дівчата? Ну, то ворожили, коли що? Не на Андрея? На Андрія, що ще, так. А як ворожили, пригадуєте? А пекли такі булки. Казали балабушки? Балабушки, такі булки пекли. І на тим, на рушіті було закрите, він закривали хустиною, і ті булки клали на те сито. І вичиняли двері, а вони всі стояли тако, і пускали пса до хати. І кожна знала, котра її та булка. І котру пес хопе. То казали, та скоче заміж? Так, так.